волонтерство, добровільна допомога у вирішенні чи пом'якшенні соціальних проблем. Кожен може проявляти ініціативу, долучатися до волонтерського руху, усвідомлюючи, що за це ніхто не платить гроші. Саме про це говорили з гімназистами у центральній дитячій бібліотеці на тематичному заході. Прослухавши слово одного із головних волонтерів України Сергія Притули, діти і самі розмірковували, чому люди обирають такий непростий шлях допомоги іншим. Людей стати волонтером надихає те, що вони добрі, у них серце добре, і вони хочуть самі допомагати людям. Мені здається, що люди стають волонтерами, тому що їм шкода тих людей, які воюють на фронті. Волонтери стають, тому що вони хочуть допомогти тим людям, хто воює. То дає свої сили за Україну. Тому що вони хочуть ділитися своїм добром, вони хочуть показати, що якщо ми допоможемо, хоч принесемо їжу якусь, і ми допоможемо хоч трішки, їм буде краще. Є волонтер не тільки за безпеку України, а то є тварин. Наприклад, ти родився, тебе батьки люблять тварин. То якщо ти добрий і любиш тварин, то ти можеш стати волонтером цих тварин. Якщо ти тобі тебе батько і мама, НАТО, то вони теж добрі і можуть допомагати не тільки військовим, а можна і в інших напрямках. На тему волонтерства із учнями 4 А класу гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора спілкувалися не лише бібліотекарі, а й активний смілянський громадський діяч, волонтер, учасник Революції Гідності Віктор Овчаренко. Він розповів дітям, як зустріч із військовими, яких перекидали на бойове завдання у 2014-му, покликала і його стати волонтером. Зупинилися на бронетранспортерах, вони зупинилися у нас на мосту через річку Тясна, оцей мост, якраз де гребля іде, зупинилася на декілька хвилин, зупинилася колона, і ми якраз проїжджали, і біля них теж зупинилися поспілкуватися з ними. Ну і вони говорять, що от нас дуже швидко зібрали, тобто ні харчування, ні одягу, вони так і не встигли нормального взяти з собою, тому що по тривозі їх зібрали, і вони видвигалися в сторону Криму, на Чонгар, щоб захистити ту частину, вже Крим був під контролем росіян. І щоб вони не перекинулися на територію України, наші війська почали видвигатися на кордон. Ще війни не було на Сході, ще війни не було. От тільки воно все розпочиналося. І от я зі своїми друзями, ми зібралися, і вирішили допомогти, тому що розуміли, що військові будуть нуждатися в такій підтримці і в допомозі. Ну от ми сіли і... А як ми можемо допомогти? Чим ми можемо допомогти? Тоді з друзями вони поїхали на Смілянський базар і зібрали першу допомогу військовим. І коли от я заїхав в ринок, да, і ми почали збирати цю допомогу, дійсно, багато людей відкликнулося на це. І буквально за декілька годин ми загрузили цілий автобус продуктами, різними продуктами, ми загрузили цілий автобус. Ми навіть не очікували такої реакції від людей. І от коли ми приїхали на Чонгар, я на що звернув увагу? От ми під'їжджаємо, частина виставлена в полі. Взагалі, ну, дуже далеко від населених пунктів, вони прикривають там їх, ну, певну територію закривають. І ми під'їжджаємо і спілкуємося з командиром, і говоримо, ми привезли допомогу, ми, ну, волонтери привезли допомогу. А вони не розуміють, як це так може бути. Вони навіть, як це так, приїхали просто люди і привезли їм їжу там, деякі речі привезли, які необхідні, першочергові. Ну і ми звернули на що увагу, коли ми почали розгружати, у нас там ковбаса була, сало таке от цей. А хлопці настільки були вже голодні і виснажені, це пройшло, мабуть, декілька тижнів, коли їх там виставили, а тобто, тил їм не зміг надати все необхідне для харчування. Вони на ходу їли цю ковбасу, і ті булочки, тому що дуже сильно голодні були, але ще оцього розуміння не було. І от коли ти
Оце спостерігаєш, наскільки воно потрібне, наскільки оця підтримка, допомога, навіть незначна, ну, всього-навсього якісь харчі. Але ти бачиш, наскільки це потрібно оцим людям, які захищають загалом нашу всю... Цей стан душі, коли ти бачиш потребу і коли сам хочеш допомагати, зізнається Віктор Овчаренко, не дає спокою і волонтерська робота стає постійною. Він дякував і всім смілянським школярам і студентам, що теж стали підтримкою волонтерів. І продукти допомагали збирати. Але найтепліші емоції виникали у захисників від дитячих малюнків, розповів волонтер конкретний випадок про військових, що вийшли з Криму. Намалювали такі на великому аркуші Україну, Крим, військових, і написали: «Дякуємо, що ви захищаєте нас». Такий був малюнок, патріотичний малюнок. І от я приїжджаю в частину, ми привезли продуктів, там привезли багато, їх поселили там взагалі в коровнику, закинутому коровнику їх поселили, де не було ні ліжок нормальних, нічого. Ми там попривозили матраси, подушки, ну таке, щоб хоч могли вони якось спати на чомусь. От уявіть собі, от стоять дуже серйозні чоловіки. Їх стояло чоловік 20. От. Вони всі пройшли такий дуже складний оцей етап. Ми розважаємо їм цю допомогу. Вони дуже дякують нам, ну, розумієте. І я кажу, ну, у нас є ще одне. Кажу, для вас подарунок такий від дітей України, від наших діток. І я йду в свій автобус і достаю цей плакат, і ми з товаришем його розвертаємо. І от стоїть 20 чоловік, дорослих дядьків, таких, пройшовши такі випробовування і не зламавши їхній дух, і вони починають плакати. От у них починають котитися сльози. Я от зараз навіть згадую, у мене самого виступають сльози на очах. І вони кажуть, оце найцінніше, що ви привезли нам. Оце найцінніше. Для морального нашого усвідомлення ми тепер розуміємо, чому ми не залишилися там. Тому що їм були пропозиції, зрадьте Україну, зраджуйте. Залишайтеся, ми вам тут все зробимо, роботу, все дамо. Але вони не залишилися, ні, вони сказали, ми не зрадники. Хоча вони учні лише 4 класу, але розмова з ними була як з дорослими. Бо слово «волонтер» для них вже усвідомлене. Це видно було з реакцій і з відповідей дітей. Вони підтвердили, що теж хочуть займатися у житті безкорисливою допомогою ближнім.